За перші 2 місяці поточного року понад 9 тисяч чоловік забажали служити в армії за контрактом. Принаймні так стверджує прес-служба Міністерства оборони. Здебільшого це ті, хто був мобілізований. До 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади щодня приходять до 15 потенційних військовослужбовців. А от справжніми вояками стають далеко не всім. Відбір до високомобільних військ доволі жорсткий. Вимоги до кандидатів у контрактники в 79-й аеромобільній бригаді та ще кількох бойових частинах Миколаївського гарнізону жорсткіші. Навіть сьогодні, коли в країні триває війна, всі охочі потрапити на контрактну службу не можуть, хіба що по мобілізації присилають військкомати. Хоча контрактниками останнім часом стають здебільшого саме мобілізовані, які були учасниками антитерористичної операції. Перш за все, це фізична підготовленість, повинна бути військовослужбовці, морально-психологічна стійкість, ну і само собою це стан здоров'я. Фізичні навантаження у десантників доволі серйозні, тому на стан здоров'я звертають увагу в першу чергу. До речі, вимоги до високомобільних військ прописані окремим пунктом 402-го медичного наказу. Перед тим, як піти на контрактну службу, військову службу, ну, призовнику потрібно здати в цих центральних районних лікарнях або міських лікарнях, здати аналізи, там є перелік аналізів, які в воєнкоматі є цей перелік, який потрібно здати, проходять всіх лікарів, спеціалістів, от, і після цього приносять всі документи в військкомат, де йому комісія засідає і виносить рішення, придатний він, здоровий, нездоровий, придатний, непридатний. Як правило, протягом дня до військової частини приходить від 10 до 15 чоловік, які бажають стати кадровими військовими. Серед обов'язкових заходів не лише перевірка стану здоров'я. Всі кандидати проходять тести, аби з'ясувати їх морально-психологічний стан. Моральний психологічний стан – це певне проходження певних тестів, які, будемо говорити, дають певний результат, інформацію про військовослужбовця, майбутнього військовослужбовця Збройних сил України, по кандидата в військову частину. Це іменно ці тести, які дають можливості подальшому, будемо говорити, поставити військовослужбовця, якщо він підходить в проходження служби в високомобільних силах військ, на певну посаду, для того, щоб він вміло і якісно виконував свої функціональні обов'язки, захищаючи нашу державу Україну. У Миколи Ніколаєва шанси потрапити до аеромобільної бригади є, ще й які. Чоловік народився в селі Рибаківка Миколаївської області. 2014-му успішно працював у столиці. Коли в країні почались бойові дії, повістки чекати не став. Добровільно прийшов у військкомат і потрапив до 1-го батальйону 79-ки. Він був на сході у найважчі для бригади часи. Через рік демобілізувався, повернувся до Києва. Майже півроку працював на старій роботі і звільнився. Все це час як-то... Долги там оставались на Донбасі, треба повернутися і віддати. Після того, як я уволився в запас з цієї частини, я повернувся обратно на роботу в Київ. Поработав там 5 місяців і зрозумів, що це вже не моє, тому що після того тяжко працювати на таких роботах. І постійно от це все время в голові крутилося, що треба повернутися, треба повернутися. Я, щоб наверняка, вирішив подписати контракт, щоб іменно здесь служити, іменно в тому ж першому батальйоні, іменно зі своїм пулеметом. Армію традиційно вважають чоловічою вотчиною, втім останнім часом все більше жінок бажають підписати контракт і служити. Незважаючи на всі стереотипи, самі чоловіки оцінюють наявність жінок поруч із ними позитивно. Можна сказати, ще і краще, виконуючи обов'язки, як в пункті постійної дислокації, там, в тому числі і на передовій, чим чоловіки. В чому це полягає? Це, перш за все, відповідально відноситься до своїх службових обов'язків. Це саме найважливіше. Дисципліновані, ну і, само собою, мужні і відважні при виконанні своїх функціональних обов'язків. Маргарита Сіра в армії з 2012 року. Її батько – офіцер в запасі, також служив в 79-й бригаді. Жінка – старший механік у утворювальних системах польового вузла зв'язку. В бригаді їй подобається, але каже, що нинішня спеціалізація трохи не її. Більше подобається працювати безпосередньо з людьми. Для цього планує пройти офіцерські курси і рухатись кар'єрними сходами наверх. Я завжди знала з дитинства, що таке армія, і мені завжди хотілося прыгнуть с парашютом, меня всегда влекло к этому.
От, я вирішила в 2011-му підписати контракт. Про гендерну рівність в армії говорити рано. Жінок тут набагато менше, ніж чоловіків. Та й коло посад, які вони можуть обіймати, сильно обмежене. Мабуть, представники сильної статі поки не готові визнати, що жінки спроможні виконувати завдання так само, як і вони. Тому прекрасній половині віддали наступне. Це, перш за все, це медики, це зв'язківці, це тилова служба, фінансова частина, які, перш за все, впорюються всіми своїми фаховою підготовкою, цими спеціальностями. Сьогодні в армії, яка стала динамічно розвиватися, потрібні люди. Та й в соціальному плані нинішні військові почувають себе більш захищеними. Тож, якщо є бажання служити батьківщині, не гайте час, всі на контракт. Марія Савицька, Сергій Кравченко, крапки над «і».